Ситуація не стільки кризова, скільки змагальна. В Запоріжжі відбулася масштабна інтелектуальна гра «Що, де, коли» на тему подій Великої війни. Про битву інтелектів та хто ж отримав звання найбільшого знавця історії розповімо у наступному сюжеті. 22 червня стартувала інтелектуальна гра «Що, де, коли», присвячена подіям Другої світової війни. Дату обрали не дарма. Саме у цей день виповнилося 80 років з початку бойових дій на території нашої батьківщини. Тож молодіжна організація підприємства «Мотор Січ» вирішила нагадати про важливу пам'ятну дату за допомогою тематичної вікторини. Після першого опиту проведення турніру «Що, де, коли» молодіж підприємства дуже загорілася цим конкурсом. І сьогодні, 22 июня, решили провести, молодежная организация решили провести тематический турнір, посвященный 80-летию начала Великой Отечественной войны. 32 команди зібралися в залі Палацу культури імені Шевченка. У них попереду три тури на вибування. Всього 36 запитань. Правила прості. Перемагають ті, хто дав найбільшу кількість правильних відповідей. На відкриття інтелектуальної гри завітали представники міської влади. З вітальним словом до моторівської молоді звернувся депутат Запорізької міськради Руслан Пидорич. Друзі, я іскренне раз за вас. Мені дуже приємно на вас дивитися. Молоді, активні. Я думаю, сьогодні будуть дуже хороші результати. З Богом. Один з учасників, пан Євген, розповів, разом з командою вирішили взяти участь у тематичних змаганнях, бо поважають історію. І до того ж хочуть покращити свій результат з минулої гри. Адже така вікторина вже не перша у скарбниці молодіжної організації підприємства. Ну, во-первых, жду цікавої гри, цікавих питань. Ну, звісно, хотілося б якесь зайняти місце. Ну, це вже, як говориться, гра є гра, посмотримо. Ну, в минулому соревнованні ми в першому відборі нам первое место заняли, но в финал потом не попали. Ну, в принципе, я считаю, достойно сыграли, первый раз участвовали. Переможцями змагання у результаті тривалої азартної боротьби стала команда від Запорізького машинобудівного заводу акціонерного товариства «Мотор Січ» імені Омельченка. Її капітан Антон поділився своїми враженнями. Для нього, як і для його команди, конкурс став знаковою подією. Пам'ятні моменти з історії війни. Из истории, в частности, моей семьи, поскольку у меня в семье были люди, участвовавшие в войне. Поэтому, если честно, для меня этот сегодняшний турнир, он очень знаковый и запоминающийся. Переможці отримали спеціальний приз – кубок моторівської гри «Що, де, коли». А всі учасники – пам'ятні нагороди і, звісно, нові знання та враження.